Мої вітання всім глядачам телеканалу «Буковина» в ефірі прогноз погоди на середу, 7 лютого. Отже, на території Буковини 7 лютого мінлива хмарність, без істотних опадів, вночі та вранці слабкий туман, на дорогах ожеладиться. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20. Температура повітря вночі становитиме -4, -9, вдень коливатиметься від 1 морозу до 4 градусів тепла. У Чернівцях 7 лютого мінлива хмарність, опадів не буде, вночі та вранці слабкий туман, на дорогах ожеладиться. Вночі температура повітря становитиме -5, -7, вдень стовпчик термометра коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 2004 році +18, а мінімальна у 1975 -26. Час сходу сонця 7 лютого 7 година 27 хвилин, а заходу 17:15. Тривалість світлового дня 9 годин 48 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте, далі рубрика «Цей день». 7 лютого – святителя Григорія Богослова. Іменини святкують Григорій, Пилип, Олександр, Володимир. А вже за мить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». Цього лютого 22-й день у календарі за місяцем. Складний, морально напружений день. Краще утриматися від тривалих поїздок і прогулянок на самоті. Не рекомендуються активні фізичні навантаження. Усіляко уникайте з'ясування стосунків з близькими людьми. Намагайтеся стримувати свої емоції і зберігати душевну рівновагу. На цю годину це вся інформація про погоду. Ми ж зустрінемось на телеканалі «Буковина». Нехай вам щастить!